Тетяну Літвінову, яка за версією слідства зарізала свого чоловіка, знову не судили. Нагадаємо, її звинувачують в умисному вбивстві перукаря-стиліста Сергія Літвінова. Сьогодні колегія суддів мала вирішити, хто є потерпілим у справі, адже за офіційними даними, матір убитого Софію Літвінову декілька днів тому знайшли у квартирі мертвою. Подробиці розповість наша Яна Євтушок. Вже четвертий рік поспіль у СІЗО Рівного перебуває Тетяна Літвінова. Жінку звинувачують у тому, що у лютому 2017 року вона вбила свого чоловіка, перукаря-стиліста Сергія Літвінова. Тоді ж у квартирі знаходились однорічний та трьохрічний сини подружжя. Обвинувачена нанесла не менше 11 ударів ножем. Почалася суперечка, і тоді прибігли дітки з іншої кімнати, і тоді вже оказався цей ніж. Я не хотіла його вбивати, і я не думала його вбивати, просто хотіла чекати для мене підставки. Після скоєного вона залишила дітей та поїхала за кордон. Її знайшли через місяць у Єгипті. Відтоді жінка перебуває у СІЗО. Двох маленьких дітей Літвінових взяла під опіку родина друзів убитого. Восени 2017-го Тетяна народила третього сина, який живе з нею в камері ізолятора. В СІЗО Тетяна завагітніла знову і народила доньку, яка теж мешкає з нею. Поступила о 14:25 до нас в першому періоді пологів. І ми пішли на кесарський просто. Після смерті Сергія його батько не витримав та викинувся з вікна. А 12 листопада у квартирі знайшли мертвою 78-річну Софію Літвінову. Матір убитого померла від пневмонії та серцево-судинної недостатності. Сьогодні, 18 листопада, колегія суддів мала вирішити, хто є потерпілим у справі. Щоправда, представник Софії Літвінової захворів на ковід. Представник такий козак Аліни Вікторової повідомила, що вона зараз безпосередньо знаходиться на самоізоляції, і повідомила мене, що потерпіла, померла. Крім того, до суду надійшло клопотання про продовження строку дії запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Можу продовжити її строк тримання під вартою, який завершується 30 листопада, строку на 60 днів. Обвинувачена проти клопотання прокурора не заперечила. Враховуючи всі обставини, засідання перенесли на 23 грудня. Колегія має вирішити, з якого саме місця суд розглядатиме справу після зміни у складі, яка відбулася торік, та зміни захисника Літвінової, що була уже кілька разів. Зокрема, мають визначити, хто є потерпілим у справі. Яна Євтушок, Назар Забайда. Новини Рівного.